В нашій студії маємо гостя дуже важливого. Будемо говорити про догляд за нашими стопами та за нігтями улітку загалом, тому що ця тема зараз дуже актуальна, тому що більшість людей починає згадувати, що потрібно доглядати за своїми ніжками, робити гарні педикюри лише влітку. Чи потрібно це робити в інші пори року? Зараз поговоримо із нашим гостем, із спеціалістом. Це є Марія Лучкова, членкиня Асоціації подологів України. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Отож, дійсно, розпочнемо з того, що більшість людей все-таки займається цими процедурами, педикюрами, так і всім решта влітку саме. Чи правильно це, чи зрештою можна це робити і потрібно робити це в інші пори року? Це потрібно робити завжди. Всім доброго ранку, Львів. За нашими ніжками потрібно доглядати на протязі цілого року, адже вони носять нас теж на протязі цілого року. Фарбувати, проводити їх до краси різними кольорами можна та, справді, влітку. От догляд потрібен завжди і регулярний, адже щоб сани їздили взимку, їх треба підготувати влітку, так і з нашими ніжками. Готуємо їх завжди зими. З чим найчастіше ви стикаєтесь, як до вас приходять ваші пацієнти, так, з чим найчастіше стикаєтесь? З помилками? З помилками, напевно, найчастіше зустрічаємося з тим, що наші клієнти не завжди знають, як правильно доглядати за ногами, а насамперед, як правильно підрізати нігтики, оскільки це, ну, це просто така. Ви одразу кажіть, тому що мені навіть, я напевно, що я знаю, як це правильно робити. Ну, давайте будемо вгадувати. Тобто нігтик має бути квадратний чи овальний? Слухайте, ну я не знаю, можливо, пальці залежать. Не зовсім. Тобто завжди мають бути кутики нігтика, завжди виведені, щоб ви їх бачили. Вони можуть бути підкруглені, не обов'язково дуже гострі, щоб вони десь могли не поколоти. Під пучку обрізати це геть неправильно. Геть неправильно, а тому що вони починають вас давити якраз в самий боковий валик, воно вас починає травмувати, нервувати шкіру клієнта. Так, клієнт починає ще глибше зарізати, воно ще глибше починає його тиснути. І так щоразу. Поки один прекрасний момент, ніготь таки не проб'є захисні властивості нашої шкіри і не вросте. І це буде досить така вже неприємна процедура і досить така довготривала для клієнта. На сьогоднішній день ще теж така досить велика проблема – це неправильно підібране взуття. І наші клієнти дуже-дуже люблять покриття гель-лаками і на ніжках особливо дуже часто забувають їх вчасно знімати. Так, давайте все по порядку. Почнемо з того, що насправді потрібно правильно підбирати взуття. Що ви маєте на увазі? Бо я чесно кажучи, чула таку теорію, що взуття повинно бути там на розмір більше, але я все-таки все не повірила. Не тільки. Тобто взуття правильно не тільки по довжині. Взуття правильно повинно бути по ширині і по висоті. Це по зручності потрібно вже. Так. Тобто, коли ви міряєте взуття, тобто ви повинні покласти туди свою ніжку і відчути, що вам комфортно. Не тисне ні з боків, не впирається нігтик в стінку вже крайнього взуття. І по висоті ви можете порухати пальчиками. Ідеальне взуття те, де ви можете дійсно всіма пальчиками чекайте, порухати. Чекайте, я навіть спробую, чи я так можу. Ні, все, супер. Тобто, тема туфель, каблуків – це взагалі окрема тема. Не бажано так носити часто для стопи? Часто для стопи, звісно, не бажано, оскільки високий підйом, він нам зміщує всю нагрузку на передній відділ стопи. Тобто і додатково вузьке взуття звужує, і просто щемлює наші пальчики, і вони від того теж дуже-дуже сильно страждають і втомлюються. І, до речі, це теж може в майбутньому травмуванням бути те, що пальчики деформуються і, на жаль, назад їх буде вже повернути в попередній стан дуже-дуже важко. А якщо людина, знаєте, є такі жінки, які, в принципі, щодня ходять постійно на каблуках, і в них теж є це, ну… Це буває це не відразу. Деформації всякі? Можуть получитися різні деформації, і більше того, тобто наша стопа, я не знаю, тобто це щось таке, як от, давайте порівняємо з авто. Тобто крутий автомобіль з крутим мотором, з шикарним шкіряним салоном, він нікуди не поїде, якщо не буде класних, хороших коліс, або їх взагалі не буде. Тобто, якщо колесо буде пробите, він нікуди не поїде, так само і наші ніжки. Тобто, якщо ми будемо кожен день їх травмувати, ми не тільки деформуємо наші пальчики, ми можемо деформувати самі нігті. І саме якраз на каблуках велика шкода для всього організму в тому, що наші ноги не можуть плавно амортизувати наш хід, і ми ніби стукаємо. І оце все навантаження, оце все вібрація йде на ноги і на спину.
Тобто це все дуже-дуже пов'язано, і, на жаль, потім звідки беруться проблеми з ногами, з суглобами, з колінами, зі спиною, а від спини, відповідно, вже йде все вище, і це і шиї, шийний відділ, тобто це головні болі. На жаль, не завжди люди пов'язуються з сніжками. Коли ми десь говорили, що ця тема важлива, про неї потрібно говорити, ну, я навіть не знала, що це настільки важливо, тому що от, особисто у мене тема там взуття і цього всього, ну, наприклад, ви кажете, що про підбори говорити, так? Ну, я розумію, що це можна ще говорити про якийсь варикоз, про, розумієте, про, не знаю, там, ну, щось там десь натирає, ну, явно не про те, що воно впливає на це на наш організм така суцільна цікава річ, і та, направду, так, правда, дуже багато чого зв'язано з ногами, і я казала, про це можна говорити вічність. Так, добре. Потім ми вже згадали, я так пам'ятаю, по свіжим слідам, так, ми говорили за гейлак. Ну, це дуже така процедура в тренді. Не можна його робити? Скептично. Можна, не можна. Комусь можна, комусь не дуже бажано, комусь категорично заборонено. Кому? Тобто клієнтам, в яких є якісь деформації, в клієнтів, в яких є якісь певні зміни з нігтями, кольору, форми, стану, тобто там, де може бути підозра на якесь захворювання, тобто його не варто приховувати, його в принципі категорично заборонено, оскільки ми можемо ще більше спровокувати якусь проблему. Грибкові, можливо, так? Звичайно. Грибкові, це може бути бактеріальні захворювання, так само. От. Стосовно покриттів, дуже часто, коли їх роблять, і, на жаль, це про що я говорила, клієнти інколи переношують трішки гейлак, це задовга довжина нігтів, і додатковий зверху шар кількох слоїв тих гейлаків, і відбувається, що взуття стає раптом тіснувати. Особливо, якщо людина займається якимось спортом або взуває туфлі, тобто це такі негативні наслідки можуть бути, як відшарування нігтєвої пластинки, тобто такі завоздушення, пустоти. Це може бути, гематомки можуть бути теж неприємні, тобто і такі варіанти не варто. Коли варто покривати, це літо, коли нігтик здоровий, коли кутики виведені і клієнт не носить тісного взуття. А взагалі на сьогоднішній день вибір лаків і на ногах лаки носяться просто чудово. Тобто, та єдине, вони сохнуть довго, але якщо їх дійсно просушити, вони будуть носитися нічим не гірше, ніж гейлак. Абсолютно. Ще хочу поговорити про таку, знаєте, бо ми зараз говоримо про якісь такі помилки, які люди роблять вдома. Дуже поширено, ну, частина людей ходить, знаєте, в спеціалізовані салони на педикюри, а частина все-таки вдома, бере, знаєте, по старому методу, пензу і шурує. Це можна так взагалі робити? Відносно, тобто, оскільки пемза, вона досить абразивна. І взагалі такі речі варто робити не дуже часто. Ми просто знімаємо верхні шари шкіри, і не завжди ті люди, яким це варто робити, вони це роблять. Переважно там, де п'яточки досить такі в хорошому стані, вони починають їх ще більше травмувати. Тобто ви абразивною грубою, там, грубим каменем таким починаєте терти, пошкоджувати шкіру, до кінця не загладжують, оскільки завжди треба в кінці загладити чимось м'ягеньким. В такому випадку краще вдома мати якусь пилку, терку для нігтів, для ніг, але досить таку м'ягесеньку, щоб ми могли просто там після ванни ледь-ледь пошліфувати. Тобто, щоб не спричинити. Оскільки чим більше ми травмуємо шкіру, тим більше вона захищається, тим більше може просто огрубівати наша п'ятка, ми просто не будемо розуміти, звідки вона. У нас ще залишилось зовсім мало часу, ще хочу наостанок запитатися вас так коротко. Який такий найважливіший має бути домашній догляд за стопами? Найважливіший домашній? Напевно, це такий регулярний педикюр, і вже відповідно до стану наших нігтів, до ніг, клієнтам рекомендуються певні засоби. Тобто, якщо клієнта досить волога стопа, тобто йому треба рекомендувати щось таке з підсушуючим, заспокійливим ефектом для ніг. Якщо клієнта навпаки досить суха стопа, відповідно, туди треба буде давати препарати, вже якісь креми, маски, масла, рекомендувати з підживлюючим ефектом, щоб це врятувати наші ніжки. Ну і так само різні масла для нігтиків і продукції насправді багато. Марія, я думаю, що ми ще з вами обов'язково зустрінемось, тому що ми геть не встигли цю тему до кінця розкрити. Обов'язково я ще обіцяю нашим телеглядачам, що ми повернемось у цій студії разом з вами. Нагадую, що у нас у студії була Марія Лучкова, членкиня Асоціації подологів України. Ну, а у нас вже на зв'язку є моя колега Христина, і вона дуже хоче нам когось показати за лаштунками. Привіт, Христю! Доброго ранку, Настю. Зараз у вас ранок розпочався, так би мовити, з ефіру, а в нас, в нашому дворику, ранок розпочався з музики. Можете послухати? Це Гордій Старух, і він грає на лірі.
Христю, дуже гарно. Ну, ти знаєш, я вже пошвидше хочу, щоб ти привела цих гостей до нас у студії, почути наживо цю музику і передати цю хвилю нашим глядачам. Так, вже зовсім трішки залишилось вам зачекати. О 8:05 Гордій разом із музиканткою, також і організаторкою свята музики, яке відбуватиметься у Львові вже завтра, розкажуть про цю подію вам детальніше.